11 днів центральна частина Покровська нагадує епізод з фільму жахів, і жителі будинку, в який влучила одна з двох російських ракет, задаються питанням, чи буде він ще придатним до проживання. Ми дуже любимо свій будинок, тому ми дуже сподіваємось на те, що нам допоможуть, і наш будинок вціліє. Військова адміністрація продовжує ліквідовувати наслідки російського обстрілу. Навіть важко порахувати, скільки людей задіяно в різних роботах – від вивозу сміття до фіксації пошкоджень. Експерти виконують обстеження всіх конструкцій. Це несучі стіни, це перекриття, це підвальне приміщення, фундамент та наявність пошкоджень, які можуть суттєво повлияти на несучу здатність цієї будівлі в цілому. Обстежують все – від даху до підвалу. Для з'ясування стану фундаменту будуть зроблені декілька шурфів навколо будівлі – зовні та зсередини. Беруться зразки для перевірки міцності цементної суміші та цегляної кладки. Определяємо прочість кирпичної кладки. Кирпича. Ну, який висновок можете зараз зробити? Наскільки? Прочість 15,5 мегапаскалі. Це відповідає тому кирпичу, який повинен бути. Інформацію комісія збиратиме кілька днів, а свої висновки оприлюднить після 20 серпня. Крім того, що ми ж тут виконуємо роботу, також виконується робота у офісі, камеральна обробка даних, які будуть отримані. Після обробки результатів буде надано висновки відносно стану будинку. Варіантів три. Непридатний до експлуатації, придатний після поточного ремонту або ж придатний після капітального. Попередньо експерти кажуть, що будівлю можна відновити. Але чи всі під'їзди та поверхи поки не зрозуміло. Якщо скаже, що придатна до житла, будемо розбирати до 3-4, 5-4, 3 поверхи до другого, ну і відновлювати повністю житло. Це треба і починати в цьому році, щоб люди могли там до нового року зайти в свої оселі. Якщо виявиться, що будинок підлягає ремонту, його виконають за бюджетні кошти, за експертизу теж заплатить місто. А от обстежувати зруйнований готель доведеться його власникам. На жаль, механізму приватному бізнесу нема механізму, як допомагати з місцевого або з державного бюджету. Що ми можемо на місцевому рівні, все ми так робимо, коли там, де є обстріли, де зруйноване майно наших підприємців, ми повністю скасовуємо плату або за орендну плату, або за землю плату. Ну, хоча б якось, щоб люди могли накопичити гроші, там, відновлювати своє житло, свої будівлі. Якщо комісія визначить житловий будинок ремонтно придатним, роботи з його відновлення хочуть виконати до зими.